Вітаю на каналі Константа. Сьогоднішній ролик буде присвячений народним депутатам, які, користуючись власним статусом, покращують своє фінансове положення за рахунок звичайних українських громадян. Нам усім чудово відомо про лицемірство Росії. У минулому випуску ми дізналися і про лицемірство Заходу. Подивіться, там доволі цікаво. Але сьогодні настав час поговорити про наших власних баранів. І обов'язково додивіться цей ролик до кінця. Там на вас чекає дещо по-справжньому інтригуюче. От скажіть мені, де ви живете? У квартирі чи у приватному будинку? Орендуєте чи маєте власне житло? У будь-якому випадку у вас над головою є дах, а під ногами теплий килим. У сьогоднішніх реаліях далеко не всі українці можуть похизуватися такими благами. Особливо це стосується тих, чиї будинки знаходяться або знаходились на території активних бойових дій. Однак, якщо вірити нашим депутатам, то житлова проблема зачепила ще одну, вкрай вразливу категорію громадян, власне, самих народних депутатів. Як ви можете знати, за свою роботу депутати отримують не лише заробітну плату, а ще й певні привілеї. Наприклад, їм можуть абсолютно безкоштовно видати машину, поселити в готельний номер, або просто оплатити вартість оренди житла, якщо депутат того потребує. Усі ці видатки компенсуються коштом державного бюджету України, тобто нашими з вами податками. Так от, у період із січня по серпень 2022 року нардепи отримали цілих 14 мільйонів гривень для компенсації вартості оренди житла. І ви можете сказати, що це начебто небагато, тим паче для державного бюджету, який наразі складає приблизно 1,5 трильйона гривень, однак усе пізнається в порівнянні. Однак перед тим, як продовжити, я шаблонно прошу вас підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. А якщо у вас є бажання допомогти Константі фінансово, то на днях я завів Patreon. Я буду дуже радий вашим донатам, адже так ви допоможете розвинутися моєму каналу. Завчасно дякую, а ми йдемо далі. Я можу рибачити пісні. Наразі прожитковий мінімум у нашій державі складає цілих 2500 гривень, а мінімальна заробітна плата 6,5 тисяч, а з вирахуванням податків буде трохи більше 5. І в той же час народні депутати, які мають зарплатню не менше 60 тисяч гривень, отримуючи грошову компенсацію за оренду житла. У середньому такою опцією користуються від 70 до 130 депутатів на місяць. А це означає, що один такий депутат отримує орієнтовно 20 тисяч гривень на місяць, аби покрити свої збитки на оренду житла. І якщо вірити Олексі до Мрія, то за цю суму в Києві можна зняти отаку квартиру на 70 метрів. Або ось таку. Попри те, що звичайним українцям іноді доводиться жити у приміщеннях без світла і тепла. Чи дійсно ми соціальна держава? Усвідомте, що, скоріш за все, абсолютно кожен депутат Верховної Ради є мільйонером. І від цих 20 тисяч їм ні знобить, ні гріє. Однак їхня всепоглинаюча жадібність не дає їм спокою, і вони намагаються наваритися на всьому, до чого тільки торкнуться. І все це відбувається в період повномасштабної війни. У часи, коли в нашій країні море внутрішньо переміщених осіб, які змушені цілими сім'ями проживати в закинутих дитсадках, промзонах або, в кращому випадку, у якихось родичів. Не будемо забувати, що деякі з цих людей втратили свої домівки в принципі. Їм навіть нікуди повертатись. Аби не бути голослівним, я розповім вам історію свого знайомого. Назву його Петро. Він та його сім'я родом з Донеччини. Там Петро прожив майже все своє життя і все було добре, поки не настало 24 лютого. Населений пункт, де виріс Петро, почали знищівною силою обстрілювати. Його сім'ї довелося покинути власний дім і поселитися в родичів. Як виявилося потім, це врятувало їхнє життя. Справа в тому, що один зі снарядів влучив прямо в будинок Петра та його сім'ї, і зараз я вам покажу те, що від цього будинку залишилося. Коментарі тут будуть зайвими. Це відео надіслав мені сам Петро. І тепер я не думаю, що у вас можуть виникнути сумніви щодо того, що в нього житлове питання поставлене набагато гостріше, ніж у наших дорогих нардепів. Чому б не взяти всі ті 14 мільйонів і не віддати їх Петру, аби він побудував собі власний пентхаус? Або розділити цю суму і купити 23 квартири в Черкасах та роздати їх сім'ям, які також втратили власний дім? Питання до Верховної Ради. Привіт,
Справедливість восторжествує! Але як можна вирішити цю проблему? Як то кажуть, критикуєш? Пропонуй. Пропоную. Внести зміни до статті 35 Закону України про статус народного депутата України, які будуть передбачати, що на період воєнного стану, а краще взагалі від цього відмовитись, у зв'язку зі скрутним становищем українського бюджету та економіки загалом, депутати позбавляються права на отримання коштів для компенсації вартості оренди житла або винайму готельного номеру. Ну, загалом, я думаю, ви мене зрозуміли. І якщо хтось скаже, що такі зміни занадто складно реалізувати, то запевняю вас, що Верховна Рада зможе це зробити, не напружуючись. Для цього потрібно всього лише 226 голосів депутатів, адже в Україні будь-які закони, постанови та інші акти приймаються більшістю від конституційного складу Верховної Ради. Тут варто згадати, що коли декілька місяців тому депутати порушили закладку, то «за» проголосувало аж 308 осіб. Це аж на 82 людини більше, ніж необхідно нам, аби нардепи відмовилися від деяких привілеїв на період воєнного стану. Вірю у згуртованість нашого парламенту, а ще вірю у нас із вами. І жажди мести! Ми створили петицію. У ній ми вимагаємо від президента України внести до Верховної Ради законопроект, який буде передбачати позбавлення права народних депутатів на компенсацію вартості оренди житла або винайму готельного номеру. Якщо ви бажаєте, аби кошти з державного бюджету йшли не на примхи депутатів, а на реальні потреби простих українців, підпишіть цю петицію. Посилання на неї буде під цим роликом. Також, як ви можете побачити, мій канал не настільки великий, щоб набрати аж цілих 25 тисяч підписів виключно завдяки цьому ролику. Саме тому я дуже вас прошу, поширюйте цю петицію. Розповідайте про неї друзям, поширюйте в історії в Інстаграм, пишіть будь-яким українським блогерам, журналістам, музикантам, кому завгодно, аби вони пропіарили цю петицію і вона надійшла на розгляд Зеленському. А я в усіх наступних відео буду інформувати вас, скільки підписів нам вдалося зібрати за той чи інший проміжок часу. Маю надію, ми досягнемо своєї мети. А ще перед тим, як попрощатися, я хочу наголосити на необхідності прийняття законопроекту під номером 7198 про компенсацію за зруйноване житло. Цей проект зареєстрували ще в березні, однак він все ще не дійшов до другого читання. Навіщо нардепи так довго тягнуть, мені, якщо чесно, невідомо. Кінець ролику. Під час воєнного стану я не хотів критикувати нашу владу, бо це просто неправильно. Але якщо навіть повномасштабна війна не надихнула наших народних обранців думати не про власні кишені, а про простих громадян, то не сказати про це я просто не можу. До зустрічі в наступному відео. Що можете сказати щодо житла українців? Холодно.